Уперше в історії Євробачення учасники та гості Києва можуть безплатно пройти тест на ВІЛ-інфекцію та отримати контрацептиви. Фонд «Антисніц США» в Україні спільно з Міністерством охорони здоров'я України відкрив у фан-зонах 4 пункти перевірки на ВІЛ-інфекцію та хвороби, що передаються статевим шляхом. Скринінг уже пройшло близько 4 тисяч осіб. Виявлено 13 випадків зараження ВІЛ-інфекцією. На Софійській площі учасники акції влаштували флешмоб. Усі охочі, узявшись за руки, створили символ Євробачення 2017 – різнокольорове намисто. Показавши, що попри колір шкіри і національність, усі рівні перед загрозою захворювання на вірусні інфекції.